Українські воїни ліквідували 690 російських загарбників. Також за минулу добу російська армія зазнала значних втрат і в техніці. У боях Сили оборони України знищили, зокрема, 18 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 2 танки. Також наші захисники приземлили 15 крилатих ракет ворога. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 10 травня, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували 196 тисяч 310 окупантів. Російська армія втратила 3 736 танків і 7 275 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 3 039 артилерійських систем загарбників та 555 ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 308 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5974 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2624 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 970 крилатих ракет. Спеціальної техніки в окупантів стало менше на 389 одиниць. Дані уточнюються.